В Одесі 14-та година. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. Ранок почався із трагедії. Літак міжнародних авіаліній України розбився після зльоту в іранському Тегерані. Загинуло 167 пасажирів, серед яких громадяни України, Канади, Ірану, Німеччини, Швеції та Афганістану. Також 9 членів екіпажу, включно з 3 пілотами та 6 бортпровідниками. 6:10 утра. По иранскому времени самолет авиакомпании МАО осуществил взлет из аэропорта Тегеран, и буквально через пару минут исчез с экранов радаров. Як заявили у МАУ, Боїнг 737, що розбився, компанія отримала у 2016 році безпосередньо з заводу концерну Боїнг. Проверку проходив останнього 6 января. Замечання ніяких не було. Самоліт був справен, от екіпажа ні по прильоту в Тегеран, ні перед вилітом ніяких замечань не було. В Державіаслужбі повідомили, що за дорученням президента Володимира Зеленського при Раді нацбезпеки і оборони України створили оперативний штаб. Навіть попередньої причини немає, тому що будь-яка інформація, яка буде зараз оголошена, буде дуже чутлива мати відповідні наслідки. Україна готує до відрядження в Іран групу для допомоги в пошуковій операції та розслідування причин катастрофи. Колектив 7-го телеканалу висловлює співчуття сім'ям загиблих. Чоловік в масці погрожував підірвати новий термінал Одеського аеропорту. Спочатку протаранив на мікроавтобусі шлагбаум при в'їзді, а потім увірвався в будівлю з погрозами підірвати вибуховий пристрій. Одночасно з нападом до служби порятунку надійшов дзвінок про мінування аеропорту. На місце прибули вибухотехніки, всіх пасажирів евакуювали. Подія сталася приблизно о 7:40 ранку. Неизвестный мужчина в маске зашел в здание терминала и объявил о том, что у него с собой взрывное устройство, и он взорвет терминал. Были вызваны сотрудники полиции, была вызвана взрывотехническая группа. Человека, який знаходився в явно неадекватному стані, було затримано. Ним виявився 26-річний одесит. В ході огляду його автомобілю була виявлена пневматична зброя. Зараз ним працюють поліцейські. Деякі вильоти затримали. Наприклад, початку реєстрації на рейс до Стамбула люди чекали приблизно 2 години. Я не мав жодного уявлення. Я намагався щось зрозуміти, але ніхто не розмовляв англійською. Я просто чекав там. Я тільки отримав інформацію, що тут якась надзвичайна ситуація. Це все, що я знав. Пасажирів всіх вивели, один персонал залишився внутрі. Ні, навіть персонал вийшов. Ні, ну не всі, ну я маю в виду, що служба безпеки, міліція, там, кінологи. А скільки приблизно ви були знаружи? Часа півтора. А коли ви запустили? Ну, наверное, 10 часов. 20-30. 10 часов ровно. І где-то в 8:30 нас попросили вийти. Мешканець Овідіопольського району зачинив у будинку сестру з 3 малолітніми дітьми та погрожував їм сокирою та ножем. Все тому, що жінка не пускала його переночувати після сварки з мамою. Коли приїхали правоохоронці, чоловік почав погрожувати їм розправою. На допомогу довелось викликати поліцію особливого призначення. 21-річного правопорушника було затримано спецпризначенцями батальйону поліції особливого призначення. Наразі відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 345 Кримінального кодексу України, тобто погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Агресору загрожують до 2 років виправних робіт чи до 6 місяців арешту або до 3 років позбавлення волі. Троє чоловіків постраждали внаслідок вибуху гранати в гуртожитку в Одесі. Відомо, що зловмисник кинув гранату у кухню, де його сусіди відзначали святвечір. Так він вирішив закінчити конфлікт, що він виник між ним та сусідом під час застілля. Деталі у наступному сюжеті.
праздники, все общежития, все гуляют, все отдыхают. Ребята предупредили, можно мы посидим здесь, посидим тихонечко, все, можно, все, все нормально. Чоловік Олени прийшов у гості до двох друзів у гуртожиток, що на Радісній, відзначити святвечір. Сиділи на кухні загального користування, випивали. Згодом до них напросився ще один сусід. Попередньо встановлено, що троє чоловіків на кухні загального користування вживали алкогольні напої. Внаслідок чого у них стався конфлікт з одним із сусідів. Після чого вказана особа зайшла до помешкання кухні, де кинула гранату. Попередня це РГД-5. Чоловік, який кинув сюди щось... гранату, закрыл дверь ногой и стоял. То есть он хотел, чтобы они умерли там. Их не быть вообще могло. И тогда я не знаю, что бы я делала. Від вибуху у кухні розтрощило скло, побило техніку та меблі. Чоловікам дивом пощастило, відбулись легкими травмами. Їх на швидкій відвезли до найближчої лікарні. В 4 утра госпіталізована з бригади скорої медичної допомоги троє молодих мужчин з множественними оскольчатими раненнями нижніх конечностей, туловища і спини. Всі травми легкої степені, проведена первична хірургічна обробка ран. Больним дані рекомендації, вони відпущені домой. Постраждалі кажуть, після 10-ї лікарні їм довелось їхати до Єврейської. Кінцівки не переставали кровити. Там зашили, а в 10-й не взяли. Вигнали з 10-й з прийомного. Сказали, дай гроші. Не на камеру мешканці розказали, що їхній сусід живе у будинку приблизно 2 роки та постійно зі всіма конфліктує. Востанній скандал із погрозами був у канун Нового року. Зараз чоловіка розшукує поліція. Катерина Банкова, Ігор Казанджи, 7-й канал. Незаконний гральний заклад, попри заборону, діяв на вулиці Садовій. Під час обшуку правоохоронці вилучили 9 системних блоків. У поліції відкрили кримінальне провадження, стаття якого передбачає покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень. Я нагадаю, наприкінці грудня Кабмін видав розпорядження про протидію гральному бізнесу, що має унеможливити прикриття гральних закладів продажем держлотерей. Ну і поки це вся інформація. Більш новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Тож побачимося з вами згодом.